тепер буде легендарний гурт «Время і стекло». Надя, позитив, ми дуже раді вас бачити. Привіт, студія! Привіт, Україно! Ми щасливі, що благодійний марафон «Ти не один» об'єднав стільки зірок, аби допомогти нашій країні, нашим лікарям, які сьогодні рятують тисячі життів. І заради всіх нас ми залишаємося вдома. Давайте так. Ми зараз співаємо, а ви надсилайте побільше смс. Всіх обіймаємо. Let's go! А може ми забудемося і збіжем? У нас одна любов і одна тільки жизнь. А може ми забудемося і збіжем? Навсегда забуду і и опять. Попытаюсь расставить все точки, попытаюсь понять или даже принять заморочки. 505, 505, 505. Расставаться с тобой я тысяч раз. Но опять и опять попытаюсь на сердце я высечь. Имя любимое мое, мое имена, имя любимое мое и непобедимая. Любовь моя, моя имена, имя любимое твое. Yeah.